Ісус, ми дякуємо Тобі, що Ти поруч з нами, що Ти не залишаєш нас, що Ти покриваєш нас своїм крилом, і ми можемо бути в Твоїй присутності, в повній безпеці. Ми просимо благослови на дальший хід цього служіння. Нехай наші серця будуть відкриті до того, що Ти хочеш сьогодні говорити туди, щоб ми ще більше відображали Тебе своїм життям, щоб з кожним днем ми ставали ближчими до Тебе. Благослови нас на дальше в ім'я Ісуса. Амінь. Давайте прославимо Ісуса. Дякую. Дякую групі прославлення за прекрасну хвалу. Можете проходити. Ми також можемо всі присісти на наші місця. Вітаю ще раз всіх, хто завітали в Божий дім, всіх, хто в нас зараз в записі або приєдналися через онлайн-трансляцію. Бог благословив нас сьогодні бути в єдності, бути зібраним в Його домі. І у нас місяць милосердя. Проте, на жаль, ще багато людей стоїть. А можна ще раз підняти руки, біля кого раптом вільне місце? Проходьте, будь ласка, щоб було зручно, щоб ви не стояли. Група допомоги, допоможіть, будь ласка, кожному пройти. У нас місяць милосердя. І ми сьогодні поговоримо про три книги, три історії в Біблії, які говорять про проявлене милосердя людьми і Богом. Тема проповіді, про яку ми сьогодні будемо говорити, пишеться книга. Я думаю, що незалежно від нашої любові чи нелюбові до книг, у кожного з нас вдома декілька їх так точно є. Біблія є, я думаю, в кожному домі. Амінь. У мене в дитинстві мої старші брати і сестра дуже, я скажу так, жорстоко підставили от на тему книг. Я це пам'ятаю з дитинства. Моя старша сестра, коли закінчувала школу, то вона так добряче набрала книг, вона любила читати, і їй, щоб отримати атестат, потрібно було ці всі книги здати. Але ми всі навчалися в одній школі, і була така опція, що якщо в тебе навчається хтось молодший, брат чи сестра, то ти міг переписати їх на неї, щоб на нього чи на неї, щоб вони здали, начебто прочитали і здали. Вона успішно переписала все на мого старшого брата. І, як ви зрозуміли, мій старший брат всі свої книги і всі її книги переписав на мене. А в мене молодшого вже не було. Тому мені прийшлось понести ці тягарі книг, про які я навіть не чув, шукати їх десь, здавати. Існує багато книг. Навчальних, наукових, біографічних. І, знаєте, також ще з дитинства я пам'ятаю ще одну книжку, про яку часто говорили, і це не Біблія. Це так звана ощадна книжка, на яку ложили всі гроші. Ну, я не жив ще в той період, коли ложили. Я вже жив тоді, коли вони пропали з цієї книжки. І дуже було багато розмов, як же їх повернути, ті мільйони, ті відсотки, що на них можна купити. До цього часу, на жаль, нічого не повернуто. Є матеріальні цінності, які можуть пропасти з книжки. Але є речі, які ніколи не пропадуть. Незалежно від інфляції, незалежно від того, що відбувається в країні, є речі, які лежать на книжці і ніколи не пропадуть. Це справи милосердя. Це те, що, за що ми обов'язково отримаємо нагороду. Біблія про це прямо говорить. І перша книга, про яку ми сьогодні поговоримо, книга, яку пишуть про нас люди. Книга, яку пишуть про нас люди. Текст, який ми будемо читати, це книга Єстер. Вперше проповідую з цієї книги. Єдиний нюанс. В цьому перекладі, який ми сьогодні будемо читати, трішки змінені імена. Для мене все життя Аман був Аман, а тут він Гаман. Артаксеркс був Артаксерксом, тут він Ахашверош, тому вибачте, якщо буду путатись в іменах, я ще не призвичаюся до цього перекладу. Книга Єстер – це книга, яка описує життя благочестивого єврея Мардохея. Він потрапив в вигнання своєю сім'єю, і там в виселенні він займає досить непогану посаду. При царі, він був при дворі, він мав певний вплив, він мав доступ до царя, і трапляється одна ситуація. Трапляється ситуація, коли одна людина проходила повз, і потрібно було всім поклонитися. І Мардохей приймає рішення, навіть будучи виселені, навіть будучи в іншій країні, не знаходячись в Ізраїлі, в Єрусалимі, він приймає рішення триматися Божої заповіді. Божа заповідь говорить, не поклоняйся нікому, окрім Бога. І він прийняв рішення не поклонитися. В результаті за це рішення цей злобний чоловік, злобний Аман, приймає рішення погубити не лише його. Написано, що йому здалося маленьким вбити просто Мардохея, який не поклонився. Він прийняв рішення знищити всіх євреїв, які проживали тоді в тій країні. І
я зачитаю трішки вже ближче до розв'язки, буквально декілька віршів, які стали поворотними в цій історії. Книга Єсфір, 5 розділ, 14 вірш. Тоді його дружина Зереш за підтримки його друзів запропонувала злобному Аману: нехай спорудять шибеницю висотою у 50 ліктів, а вранці поговори з царем, щоби повісили на ній Мордехая. Тоді у веселому монастирі підеш царем на бенкет. Така порада сподобалася Аманові, і він наказав спорудити шибеницю. І далі читаємо шостий розділ, перший вірш. Тієї ночі, коли будувалася шибениця, коли зранку мали повісити Мордехая, тієї ночі цар ніяк не міг заснути. Тому він наказав принести літописну книгу щоденних записів, які читали перед царем. Серед інших записів було зазначено, як Мордехай розкрив змову двох царських євнухів Бігтана і Тереша, котрі здійснювали охорону біля дверей і змовилися вбити царя Ахашвероша. Тому цар запитав, яку честь і нагороду було здійснено за це Мордехаєві? Сановники царя, які прислуговували йому, відповіли: нічого для нього не зроблено. Якийсь час до цього випадку, коли Мордехаю загрожувала смерть, коли уже зранку мали його повісити, був випадок, якийсь час до цього, Біблія не говорить, можливо, це рік, можливо, це 2 роки, можливо, і більше, був випадок, коли він врятував життя самому царю. Але знаєте що? Йому взагалі не виявили ніякої пошани. Коли цар запитав, що йому зробили за це, за розкриття цього заговору, сказали, взагалі нічого не зроблено. Знаєте, саме ту ніч, коли ранку Мордехая мали повісити, коли все вже було готово, залишалися річені хвилини, цар не спить, читає цю книгу, знаходить цю запис і приймає рішення зранку віддячити Мордехаєві публічно. І ця людина, яка прийшла з Аман, яка прийшла з рішенням, з бажанням повісити, змушена була вести Мордехая по площі і казати, такої честі хоче цар тому, хто йому робить добро. Знаєте, в цій книзі, в цій ситуації є для всіх нас надважливе відкриття. Наше милосердя не завжди може бути одразу оцінене людьми, але в свій час воно обов'язково принесе плід. І це може бути іноді в самий загрозливий момент нашого життя. Я особисто думаю, що Господь спеціально не допустив, щоб одразу Мордехаєві за це віддячили. Він спеціально закрив очі, і про це забулося. І це всплило тоді, саме тоді, коли Мордехаєві треба було найбільше це. Мордехай міг почати добиватися, просити, як так, мене не помітили, я тут таке зробив, я ризикував своїм життям заради царя, а мені навіть ніхто спасіво не сказав. Мені взагалі нічого на це не зробили. Знаєте що, Мордехай цього не робив, і дивлячись з історії, слава Богу, що він цього не робив. Послухайте, Біблія говорить, що є 3 нагороди за наше милосердя. Нагорода, яку ми отримуємо одразу, коли робимо щось, і нам публічно можуть віддячити. 2, нагорода, яку ми отримуємо за наші справи милосердя, але не одразу, а в той момент, коли вона буде найбільше потрібна. І 3, є нагорода, яку ми отримуємо не тут на землі, але в небесах. Але ми обов'язково її отримаємо. Мені потрібно розповісти один приклад, але так, щоб ви не дуже зрозуміли, про що я. Тому я деякі речі скажу образно, без конкретики. Чому так треба розповісти, ви зрозумієте пізніше. Якийсь час назад Господь поклав мені в серце послужити одній людині, яка постраждала дуже сильно від війни. Вона втратила все, і залишилася в такій дуже критичній ситуації. І ще відступила від Бога до того всього, як знаєте, кінці. І я прийняв рішення послужити їй. Я проїхав багато кілометрів, знайшов її і зробив добру справу, яку саме не скажу вам. І коли це зробив, людина почала сильно-сильно плакати. Вона почала плакати, почала дякувати. І я вирішив, говорю, слухайте, а можна я запишу це на відео? Щоб надихнути інших робити добро, служити. Така зараз ситуація, критична війна. Вона говорить, да, звісно, записуйте. Вона плаче, я знімаю це, вона дякує Богу, дякує мені, звісно. І після того вона покаялася, слава Богу, навернулася до Господа. Вона щаслива, я щасливий, їду додому. І я думаю, от зараз викладу цю історію в соцмережі, вже придумав
в текст, що я там напишу знизу так швиденько. Думаю, ну це надихне інших людей. І коли я зайшов в телефон, щоб вилучити це відео, знаєте, що я там виявив? Я його там не виявив. Я думаю, як? Я точно бачив червоненьким, зверху світилося, що запис ішов. Я думаю, мабуть, в корзині видалося випадково. Заходжу в корзину, немає. Я в перший раз перезагружаю свій телефон. Я його ніколи не перезагружав. Я його перезагружаю, немає цього відео. Я такий розстроєний, думаю, як? І вже ж не повториш цього, не прийдеш і не скажеш, ну-ка ще раз поплачте, я вас зазніму. Дубль два, сцена один. Я їду розстроєний, думаю, як так? Такий момент. І в цей момент Господь говорить щось в моє серце. Господь говорить, це сильно торкнулося мого серця. І я хочу особисто тобі віддячити за цю справу. Я не зрозумів, думаю, при чому тут пропавше відео і те, що Господь хоче мені віддячити за це. Я приїхав додому, пам'ятаю, і в мене на столі лежала відкрита Біблія. І коли я підійшов до стола, мої очі одразу упали на одне місце, де Ісус говорить, якщо ти зробив свою справу милосердя публічною, то ти отримав нагороду тут. А якщо ти її зробив, і ніхто про це не дізнався, то сам Господь тобі відплатить. Знаєте, і в цей момент я згадав слова Господа. І в цей момент я зрозумів, чому пропало відео з мого телефону. Я не знаю, що чекає мене попереду. Але я знаю, що Господь знає, що чекає мене попереду. І мені на депозиті потрібна справа милосердя, які будуть потрібні, можливо, в самий критичний момент. Я хочу ще раз повторити це відкриття. Кожна наша справа милосердя записується в книгу. Це не бізнес, це біблійний принцип. За кожну справу милосердя буде відплата. Але коли саме, сам Господь знає. Господь знає, коли тобі краще отримати нагороду. Тут, одразу, чи в якийсь певний час, чи, можливо, в небесах. Господь міг, я скажу, так, надприродно захистити Мордехая. Чи міг він це зробити? Міг. Мордехай прийняв рішення дотримуватися його заповідей. Але знаєте що? Він робить це через людину, який раніше Мордехай зробив милість. І яка на якийсь час забула про цю милість. Господь може визволяти своїх вибраних напряму. Але він дуже часто це робить, знаєте, через кого? Через того, кому ми їм явили милосердя. Коли вони були потребі, коли вони цього потребували. Важливе питання сьогодні. Скільки милосердя записано про мене в книгах людей, які мене оточують? В скількох людей записані мої справи милосердя? Це такий непростий час в нашій країні, знаєте, хочу сказати, і надихнути кожного. Це хороша можливість, щоб у книгах людей, які нас оточують, з'явилися записи. Давайте будемо більше являти милосердя оточуючим. Я розумію, що в кожного з нас є свій ресурс. Але послухайте, для того, щоб робити милосердя, не потрібно бути багатим. Потрібно бути добрим. Потрібно бути добрим. Давайте будемо являти милосердя оточуючим. Давайте, знаєте, ми можемо молитися за тих, хто нас оточує, кому загрожує смерть. Мордехай насправді не збагатив царя. В нього не було чим його збагатити. Ну, він доніс потрібну інформацію в потрібний час. Ми можемо своїми молитвами доносити інформацію про тих, кому загрожує смерть в небеса. В нас є доступ туди. Ми можемо являти милосердя. Ми можемо допомагати нашим пожилим сусідам. Просто сходити в магазин – це іноді більше вартує, ніж якісь, можливо, матеріальні великі справи. Когось підтримати, когось вислухати, комусь поспівчувати в цей час. Знаєте, це те, що записується. Це те, що ми можемо робити кожен день. Друга книга, яку пишемо ми про людей. Перша книга, яку люди пишуть про нас, друга книга, яку ми пишемо про людей. Знаєте, це ті справи, які ми записуємо відносно людей, які зробили нам милосердя. Я подумав, якось поглянув на цю історію трошки по-іншому, я багато разів її читав, але я подумав, якби цар Ахашвірош в ту ніч не дістав пам'ятну книгу, коли в нього не було сну, він міг зайнятися чим завгодно. Ну, в нього була, знаєте, принцип. Він дістав книгу, і якби він не читав про те, що було зроблено йому, я переконаний, що через якийсь час на виселиці висів би він. Чому? Його правою рукою був злобний, одержимий демонами і славою Гаман, який не зупинявся ні перед чим. Якщо ви думаєте, чи він задовільнився смертю Мордехая? Не задовільнився.
Другим, хто був би після Мордехая, повішений був би Ахашверош. Ну, завдяки тому, що він перечитував добро, він пам'ятав, в нього велася книга про добро, яке зроблено йому, його життя знову було врятовано. Знаєте, чому Ахашверош був мудрим і успішним? Бо у нього була пам'ятна книга, і він її перечитував. Так само нам, хочу сьогодні просити, так само нам потрібно перечитувати, коли в нас немає сну, чи в нас якісь обставини, а що нам особисто зробили? А хто нам що особисто зробив? Читаємо ще одну книгу про ще одного царя. Друга Хронік, 24 розділ, 20 віршу. Тоді Дух Божий зійшов на Захарію, сина священника Єгояди, який виступив перед народом і промовив до них. Послухайте, що говорить Бог. Чому ви порушуєте Господні заповіді? Адже вам ні в чому не буде щастити. Оскільки ви залишили Господа, то й Він залишить вас. Але вони змовились проти нього і за наказом царя каменували його в дворі Господнього храму. Таким чином, цар Йоаш забув ті численні добродійства, які щодо нього учинив батько Захарії Єгояда, і убив його сина. І коли Захарія помирав, то заволав, нехай Господь це бачить і відплатить. І сталося. Наприкінці року виступило проти нього арамійське військо і напало на Юдею та Єрусалим, і знищили всіх володарів, а всю награбовану в них здобичу відістали цареві в Дамаск. І хоч арамійське військо було нечисленим, проте Господь віддав у їхні руки дуже велике юдейське військо, оскільки вони залишили Господа, Бога своїх батьків. Так був виконаний вирок Божого суду над Йоашем. Після того, як арамійці відійшли, залишивши його в нестерпних муках, проти нього змовились його раби за кров сина священника Єгояди. Вони вбили його на його ліжку, і він помер. Дуже схожа історія. Знову цар, знову на нього задумали його вбити, і, на жаль, цей замах був успішним. Його вбили. Чому? Знаєте що? Біблія нам чітко до цього місця пише. Бо перед тим була людина, яка явила йому багато добра, але написано, цар забув успішно про все те добро, яке зробив батько Захарій для нього і віддав наказ вбити його сина. Батько Захарій був священником Єгоядою, і він 8 років, ще ми можемо прочитати цю історію, 8 років, коли було Йоашеві, він взяв його, він поставив на царство, він укріпив його, він йому допоміг зібрати, скажімо так, царську команду, він, маючи авторитет священника головного, допоміг йому стати по-настоящому царем. Але ми читаємо, коли він помер, то Йоаш, цар, відступив від Бога і зробив такий злочин відносно сина Єгояди Захарія. Захарія приходить для того, щоб навернути його до Бога. І Йоаш чує одну думку, яка не сходиться з його думками. Він приймає рішення знищити цю людину. Знаєте, що було не так з Йоашем? Він не мав книги про добро, яке робили йому раніше, і не перечитував її. Я сьогодні хочу сказати таку важливу думку, яка тривалий час мене тривожить. Іноді одне недорозуміння, одна розбіжність в думках і поглядах, і люди готові закидати камінням того, хто так багато зробив добра. Ми читаємо, один раз син Єгояш вийшов і сказав, не те, що сподобалось царю, і він одразу забув все добро, яке було зроблено його батьком для нього. Так не має бути. Так не має бути, що людина робила нам багато добра, і в якийсь момент наші думки розійшлися, наші погляди розійшлися, то ми маємо це забувати. Особливо зараз такі переломні моменти в нашій країні, думки можуть розходитися. Знаєте, хтось приїжджає, хтось уїжджає. Давайте пам'ятати те добро, яке зроблено людині, людиною нам, і вшанувати її, а можливо, вже навіть її дітей. Ця історія дуже-дуже яскраво підкреслює. Знаєте що? Вдячність – це індикатор, який показує, наскільки ти близько до Господа. В той момент, коли ти віддаляєшся від Господа, ти починаєш забувати про те, що тобі доброго зробили люди. Я хочу сказати, що ти помічаєш, що людина стала невдячною, це, як правило, показник того, що вона вже віддалилася від Господа, як це було з Йоашем.
Я вважаю, в моєму житті є таких два найбільших благословіння. Перше – це церква, в якій я знаходжуся, в якій я можу духовно зростати. Це найвеличніше благословіння. До речі, давайте віддамо славу Господу за нашу церкву. Бог сильно любить, що помістив нас саме цю церкву. І друге благословіння, яке найвеличніше, я вважаю, це сім'я, в якій я народився, в якій Бог мені дав народитися. Батьки заклали дуже такий глибокий, правильний фундамент. І мій батько був дуже доброю людиною, і один випадок просто, знаєте, так викарбувався на все моє життя, що він зробив. Я стараюся цьому, знаєте, наслідувати. Коли в нього трапився перший інфаркт, я пам'ятаю, його перевели з реанімації вже звичайну палату. Я приїхав до нього, і потік людей, він просто не припинявся весь день. Люди йшли, йшли, йшли. Пам'ятаю, медсестри сварилися, приїхав, що він ще дуже слабкий, йому не можна, а він всіх приймав. І я зайшов до нього, і бачу, в нього під подушкою лежить блокнотик і ручка. Я кажу, а що це таке? Він посміхнувся, так повільно достав і каже, я тут записую всі імена людей, які до мене прийшли мене провідати. Бо якщо я вийду, і що Господь дасть мені життя, я кожному з них хочу віддячити. Знаєте, поруч лежало ще два мужчини, плюс-мінус такого ж віку, також після інфаркту. За весь час, поки я там був, до них ніхто не прийшов, окрім медперсоналу. Знаєте, що я тоді зрозумів? Чому до когось приходять, до когось ні? Причина в тому блокнотику, який лежав під подушкою. Давайте будемо записувати імена всіх людей, які роблять нам добро. Це та пам'ятна книга, яку пишемо ми. Можливо, вже цієї людини немає навіть. Ну і батько тобі робив добро. Згадай і вшануй цю людину. Давайте час від часу переглядати, як це робив Ахашверош. Ось признак людини вдячної. Давид сьогодні цим ділився. Людина, яка повернулася, щоб подякувати Господу після того, як він її зцілив. Вдячність показує, наскільки ми близько з Господом. Пиши і відкривай, коли немає сну, свою пам'ятну книгу про людей, які зробили тобі добро. Навіть, якщо зараз твої думки з ними розійшлися, навіть, якщо твої позиція з ними розійшлися, пам'ятай про добро, яке ця людина зробила тобі. Знаєте, не думав це говорити, але ладно, скажу. Ми коли починали церкву, і ми ставили людей, ми починали з нуля, звісно, що ніхто не міг толком участвувати в служінні. Я пам'ятаю, ми ставили людей, ну, що вони пробували, і я старався кожному написати після того, як він поучаствував, що молодець, спасибо, що старався, що в тебе все вийшло. І знаєте, які іноді мені відповіді приходили? Это все Господь. Після цього хотілося написати, знаєш, ну не так-то все й було добре. Якби був Господь, то гори би танцювали, дерева би плескали віттями, тому що від його голосу. І, знаєте, від того, що ми подякуємо за те, що нас підтримали, слави Божої менше не стане. Амінь? Від цього Божа слава не зменшиться. Ну, є правила етикету, що нас підтримують, якщо нам допомагають, подякуй людині за це. Запиши це в пам'ятну книгу, хто тобі допоміг піднятися і укріпитися. І третє, ми йдемо скоро до молитви, книга, яку пише Господь про людей. Ми говорили про книгу, яку пишуть про нас люди, також про книгу, яку ми пишемо про людей. Є ще одна книга, яку пише, написано в Біблії, на небесах пишеться постійно книга про кожного, хто з нас що зробив. І ця книга пам'ятна пишеться як про добро, зроблене нами, так і про, можливо, речі, які можуть говорити проти нас. В Біблії є ще одна унікальна історія. Я зачитаю буквально декілька віршів. Ця історія завжди торкається мого серця, коли я читаю. В Філімону 1.9 написано. Я Павло, старець, а тепер ще й в'язень Ісуса Христа. Благаю тебе за мого сина, якого я породив у кайданах, за Онисима, який колись тобі був непотрібний, та нині й тобі, і мені дуже потрібний. Його відіслав я тобі, він моє серце. Тож ти прийми його. І трішки нижче. Отже, коли маєш мене за друга, прийми його, як мене. Коли ж він у чомусь скривдив тебе, або що винен, то зарахуй це мені. Я, Павло, написав своєю рукою. Я віддам. Це книга, в якій розповідається історія про біглого раба. Був один раб, який добряче обікрав свого господаря,
і успішно з награбованим втік від нього. Але ж щастя тривало недовго. Через якийсь час, мабуть, через злочин, він потрапляє в в'язницю. І коли він сидить в камері в'язниці, то поруч з ним з'являється апостол Павло. І при дивних співпадіннях апостол Павло виявляється знайомим другом його господаря, від якого він втік, якого він обікрав. Цей раб покаявся, прийняв Ісуса в своє серце, і Павло пише господарю Онисима, цього раба, цей лист, і передає його ним же. Знаєте, одна з важливих деталей. Апостол Павло, сидячи в темниці, сам уже в такому важкому стані, написано в похилому віці, каже, я знаю, що він тебе добряче обікрав, але не вимагається з нього. Я знаю, що в твоїй борговій книжці написано, Онисим вкрав те-то і те-то і те-то і те-то. Не вимагай цього з нього. Я сам заплачу. Він не сказав, йди відробляй. Він не сказав, що ти мусиш піти це відробити. Він каже, я за нього повністю оплачу. У мене там є депозит, тому що я тебе привів до Господа, він іще каже. Тому от перепиши з цього депозиту за Онисим. А якщо ні, то я прийду і доплачу, якщо цього недостатньо. Знаєте, Біблія містить книги про великих праведників. Про Авраама, про Якова. Біблія містить багато книг про пророків, які були вірні Господу. Біблія містить книги про Ісуса, декілька Євангелій безгрішного. Але також в Біблії є книга про біглого раба, який був нікому не потрібний. В якого в його книзі було написано нічого хорошого. Була просто боргова книга. Знаєте, що про це для мене говорить? Що Богу важливий кожен. Незалежно від того, що в тебе записано. Незалежно, яке в тебе минуле, ця книга Філімону про Онисима говорить, ти цінний для Господа, незалежно від того, що записали твої батьки, що записали твої рідні, хто б що про тебе не записав. Недавно я читав вражаючу історію про одного в'язня. Можливо, хтось чув, хтось бачив, але ж я перескажу, і ми підемо до молитви. Історія про засудженого до страти громадянина Малаві, є така країна в Африці, Байсона Каула. Він реально тричі опинявся на порозі смерті. Я читав, і мені аж не вірилося, але я перевіряв, це дійсно ця історія правдива. Каула засудили до смерті за звинувачення в вбивстві одного з працівників ще в 1992 році. І тоді в цій країні вбивство каралося смертною карою. Насправді там важко встановити, чи дійсно він був винний, тому що суд проходив з порушенням всіх принципів правосуддя. Рішення було, вирок був винесений виключно на свідченнях одного його сусіда, який завідомо був упереджений в цій справі. Але я сьогодні не про це. Був винесений вирок, йому загрожувала смерть. Не загрожувала, а йому було поставлено чітко смертна кара через повішення. Але тут почалися дива. На той час у регіоні був лише один кат, південноафриканець, який їздив з одного міста в місто для того, щоб виконувати вироки. Тому що це така досить специфічна, погодьтеся, робота, виконувати вироки, віддавати людей на страту. Раз в два місяці він приїжджав до Малаві, де сидів Байсон, і коли він приїздив, то по всім камерам смертників, знаєте, роздувався такий гул, тому що багато хто знав, що це їхній чорний день. Що сьогодні їхнє життя закінчиться. Я багато читав, що смертники, для них найважче це період очікування. Тоді, коли винесли вже вирок і коли буде страта, оцей період, для них він найважче. Багато хто людей вони сходять з глузду, тому що вони не витримують цього, коли це трапиться. Так от через місяць Байсону сказали, що ім'я включено до списку 21 людини, які мали повісти вже за декілька годин. І цей охоронець йому так прямо сказав, що 13.00 починається страта, саме час зараз стати на коліна, просити Господа, щоб він прийняв твою душу. Проте в 15.00 кат закінчив роботу. Він його день робочий закінчився і, не дійшовши до списку, троє ув'язнених, включаючи Байсона, мали чекати на його повернення через місяць або через два. Знаєте що? Те саме траплялося двічі. Складався список страти, проте кат не встигав всіх повісити і Байсон чомусь оказується завжди в кінці списку. Третій раз залишився тільки один неповішений. Як ви думаєте, хто це був? Це був Байсон. Проте після третього випадку його назвали щасливчиком, але ж він через цей такий жахливий перечуття смерті він намагався накласти на себе руки два рази. І знову безуспішно. Його знаходили в камері, коли він хотів там покінчити життя, і його витягували, відкачували. Коли четвертий раз мав приїхати кат, залишалися лічені дні, його поставили вже номер один в списку, щоб повісити.
94-му році встановлюється демократія в Малаві, і виконання всіх смертних вироків зупиняється. Загалом, після цього Байсона перевели з камери смертників до основного корпусу в місті Зомба, і він все вказував про те, що він буде сидіти там до кінця свого життя. У 2007 році, рівно через 25 років після винесення вироку, суд на підставі однієї гучної кримінальної справи прийняв рішення переглянути його справу. І прямо в суді, в залі засідання, його звільнили. Він пише: «Глядачі сказали мені, щоб я піднявся з лави підсудних, але я не міг піднятися на ноги. Сльози річкою бризнули з моїх очей. Мене трясло, я відчував слабкість у всьому тілі. Це було як в сні. Я не міг повірити словам судді. Я вже давно змирився з тим, що помру, як не від рака та ось він». Далі є фото з його мамою. Вони зараз вирощують на полі, багато зернових продають. Сьогодні він проживає в благословенній сім'ї, і кожні вихідні він як волонтер їздить в реабілітаційний центр добровольцем і служить людям, які проходили схожі випадки, підтримує їх. Знаєте, у Мордехая були добрі справи, завдяки яким цар за нього заступився. Були відкриті книги, цар за нього заступився. Його не повісили. Буквально за декілька хвилин, можливо. Але у Онисима, у Байсона, про кого ми щойно чули, не було добрих справ. У них був вирок. Той грабіжник мав померти. Той вбивця, якому було винесено вирок, мав понести покарання. І тут ми чітко бачимо, Господь дає шанс тому і тому. Знаєте, в нашому житті нічого просто так не проходить. За все має хтось оплатити твій борг. По суті, я думав на цю історію, брати і сестри, ми всі біглі раби гріха були. У нас всіх в небесах, у книзі, яку пише Господь, винесений вирок. Хтось більше грішив, хтось менше, але за кожний гріх було винесено вирок – смерть. Проте прийшов Ісус в темницю гріха, там, де ми знаходилися всі, я, і сказав: «Я забираю твій гріх. Я забираю все, що написано там у Отця проти тебе». Одне з улюблених моїх місць, Колосяна 2.14 написано: «Знищив розписку стосовно нас, яка своїми приписана була проти нас. Він забрав її з-поміж нас і прибив до Христа». Інший переклад говорить: «Вимарав із долгової книги все, що числилось за нами, і з'яла туда і пригвозил ко Христу все, що говорило проти нас». На Христі Ісус дав нам шанс кожному звільнитися від гріхів, звільнитися від усіх записів, які висіли там разом з ним на Христі. Наш борг оплачено завдяки тому, що Ісус взяв свої книги депозиту і переклав на нашу. Після зустрічі з Ісусом в кожного з нас з'являється оцей лист. Я уявляю цього Онисима, який біг з тим листом, в якому було написано: «Оплачено. Ти нічого не винний». Після зустрічі з Ісусом у кожного з нас, коли ми щиро каємося, у нас з'являється лист: «Оплачено». Нам не потрібно нічого відробляти. Ісус, тому що Ісус заплатив за нас. Знаєте, наскільки в цьому ми бачимо милосердний наш Господь. Не по нашим справам, не по нашим заслугам. Він являє милосердя нам. Він стирає все, що проти нас, і дає нам можливість записати щось нове. Давайте ми піднімемось. Я хотів би закінчити цю проповідь думкою. Якщо такий милосердний наш Господь до нас, то давайте ми будемо милосердними до тих людей, які нас оточують. І, можливо, ти в свою книгу комусь записав негідник. Згадай, що було записано про тебе у Господа і що зробив для тебе Ісус. Являй милосердя. У нас зараз буде молитва. Я хочу попросити, давайте ми зараз кожен в молитві відкриємо свою пам'ятну книгу про людей, які зробили нам добро, милосердя, і подякуємо Господу за них. Навіть якщо ці погляди з тими людьми вже розійшлися, але ці люди робили нам добро. Давайте подякуємо Господу за них.
Давайте подякуємо в молитві самому Господу, який явив до нас таке величезне милосердя, прийшовши до нас в темницю гріха, забрав наші гріхи, простив нас і дав нам новий шанс на життя. Давайте звернемось до Господа. Боже, ми дякуємо Тобі за те, що Ти милосердний Бог. І ми бачимо на сторінках Біблії таке величезне Твоє милосердя, яке Ти являєш до нас, людей. Ми не заслуговували цього, але Ти віддав на смерть свого Сина Ісуса для того, щоб дати нам шанс почати все з чистої сторінки. Ісус, спасибо Тобі, що Ти прийшов на цю землю і Ти вніс за нас плату, за кожний наш гріх, за кожний наш злочин, який ми зробили. Ти вніс за нас плату і дав нам нове щасливе життя. Ми сьогодні дякуємо Тобі. Також, Господь, ми сьогодні дякуємо Тобі за всіх людей, які робили нам добро, які роблять зараз милосердя для нас, являють. Благослови кожного з них. Боже, благослови нам ніколи не забувати про це, і бути людьми, які вдячні, Господь. Хай сьогодні вдячність в нашому серці обновиться. Благослови нас, в ім'я Ісуса ми молились. Амінь. І можемо віддати славу Господу.